б'ють антирекорди показники захворюваності на COVID-19 і на Закарпатті. Протягом минулої доби плюс 428 нових випадків. Життя 5 осіб недуга забрала. Одужало 36 пацієнтів з початку пандемії, 7792. Загалом 17620 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, з яких 1553 медики та 931 діти. Однією з найнапруженіших залишається ситуація у Виноградівському районі. Основна проблема – це тепер є нестача персоналу, оскільки багато медичних працівників так само захворівають на коронавірусну інфекцію. Щодо забезпеченості, маємо 11 апаратів ШВЛ, маємо оксигенатори, маємо певні запаси кисню, ведеться робота щодо встановлення кисневої станції, яка буде забезпечувати 55-60 ліжкомість у стаціонарах районної лікарні. Під ліжкомістя, де перебувають хворі на коронавірусну інфекцію, виділено на даний час 126 ліжкомість. Щодо елементарних засобів захисту, це маски, гумові рукавички, то, як доповідає головний лікар, медичний персонал районної лікарні забезпечений на 100%. Хочу звернутися до жителів Виноградівського району, до громадян, до керівників підприємств, установ, організацій району із проханням об'єднання зусиль щодо недопущення поширення коронавірусної інфекції у Виноградівському районі. Хочу звернутися до громадян в першу чергу дотримуватися цих елементарних правил, про які вже було сказано вище, а саме носіння масок та дотримання соціальної дистанції без потреби невідвідування масових якихось заходів або за місць масового скупчення людей. Хочу звернутися до керівників підприємств проводити відповідно до карантинних вимог дезінфікуючі всі заходи у себе на підприємствах, установах, організаціях. Хочу звернутися до представників релігійних організацій щодо необхідності дотримання у храмах міста, у храмах району, молитовних будинках усіх правил. Вкотре закликаємо краян дотримуватися простих правил протиепідемічної безпеки. Тримайте дистанцію, носіть маски та користуйтеся санітайзерами. Це рятує життя.